Хочу було музей релігії. І крім того, що маєте можливість сьогодні оглянути виставку, присвячені 100-річчю від народження святого Івана Павла ІІ, щоб будете мати можливість оглянути домінікани, властиво не так храм, як монастир. Отже, ця наша виставка, вона складається з двох частин. Перша зала є присвячена дитинству Івана Павла ІІ і є присвячена його краківському періоду життя. Адже ви, напевно, знаєте, що народився він в такому маленькому містечку Медовіце, недалеко від Кракова. Там він народився, там проходили його дитячі роки. Пізніше він був студентом Ягеллонського університету, факультету філософії. Дуже рано втратив свою маму у 8 років. Полі, от, де показано, значить, костел введення в храм Діви Марії. І папа навпроти цього вікна, навпроти цього костелу. От саме так. Кароля Войтила, майбутнього папи Івана Павла ІІ. Від 1941 року він вступає в школу канторів, в 1946 році він отримав перший ступінь священства, і після того і вкладки, які йшли на будівництво цього храму. Бачите, номінаційні були, і тому нашим прагненням є об'єднувати людей Христової віри, які сюди приходять, які хочуть поцікавитися. Це є найважливіше, що може стимулювати людей до порозуміння, до примирення, до толерантності. Шановне панство, тут є друга частина нашої виставки, і вона є присвячена саме ватиканському періоду життя Івана Павла ІІ. Іван Павло ІІ, який намагався провести її через місто наприкінці ХХ століття, були колосальними. Але Іван Павло ІІ, тому було присвячено його життя. Бо це не тільки перша виставка в цьому музеї про католицьку церкву загальну, але також і були також інші тут зроблені виставки, а також за допомогою в організації нашого музею децизіального в нашій курії метрополітальної, бо співпрацівники пана директора також там завжди є готові з допомогою, і ми знаємо, що цей музеум в нашій курії – це завдяки нашій співпраці тут з ним. І дуже дякую за ці гарні слова, які пан директор нам всім ту сказав, бо що іншого, як ці слова випливають від священника, а інакше вони жмьо, як виходзо з усти світської особи. Також ми дуже дякуємо за цю глибину цих слів. Я думаю, що це була дуже гарна проповідь для наших всіх семінарістів. І на пам'ятку то є такий медаль з початку понтифікату Івана Павла ІІ. Дуже дякую. З першого року понтифікату. Дуже дякую. Сподіваюся, що там не останній вишив, це якому спільно зробимо до спільної.